Триває інформаційний четвер на каналі «Поділля Центр» на часі новини. В студії Олена Каміняш і Оксана Фіновська. Вітаємо! 280 породіль Хмельницького не заплатили за пологи цього року. Необхідними медикаментами та речами їх забезпечили у міському перинатальному центрі. У попередні роки це обходилось вагітним у понад 1000 гривень. Нагадаю, з 1 січня на пологи з Хмельницької скарбниці виділили 1 000 000 гривень. У розрахунку 240 гривень на звичайні пологи та 1300 на кесарів розтин. Тему продовжує Дарина Денисенко. Пані Наталія перший раз народжувала 22 роки тому. Каже, частину необхідних для пологів речей та медикаментів купувала. Сьогодні жінка стала мамою вдруге, народила здорового хлопчика. І каже, цього разу медикаментами її забезпечили. В цей раз ні, нічого не купляла, тільки дитині купила все необхідне. Там масло, там перекис водню, тобто таке. Нічого не купляла більше. Тобто мені як сказали, що забезпечення після Нового року буде, забезпечення, так воно і було. Пані Вікторія також народжувала вдруге. Жінці робили кесарів розтин. Від нас потребувалося лише одяг для мене, все, що потрібно для мене і для дитинки. Все. Медикаменти всім забезпечив роддом. А от пані Неля мамою стала втретє. Жінка не приховує, що при попередніх двох пологах доводилось купувати усе за списком, який надавали у перинатальному центрі. Колись купляли, там, що казали, то і брали при тих родах. А це ні, мені я цього разу нічого не купляла, все, давав пологовий будинок. Всі капельниці, всі шприци, рукавички. Від початку року, каже головний лікар перинатального центру Андрій Ропотан, таким чином забезпечили 280 пологів. На сьогоднішній день ми забезпечуємо пологи, кесарський розтин в повному об'ємі. Після пологів, після операційний період деякі медикаменти докупляють жінки. Туди входять ті медикаменти, які ми використовуємо при пологах і після кесарського розтину. Операційні покриття, медикаменти, повністю для забезпечення наркозу, шовного матеріалу, повністю все. Жінка нічого не купляє. Забезпечувати кожні пологи ліками і потрібними матеріалами в місті будуть увесь 2018 рік, запевняє керівник управління охорони здоров'я Борис Ткач. І додає, цьогоріч на це з міської скарбниці виділили 1 000 000 гривень і порахували, скільки потрібно на кожні пологи. З розрахунку 240 гривень на нормальні пологи і 1300 на кесарський розтин. Саме необхідне, що потрібно для цього, сюди закладено. Звичайно, якщо там жінка чи дитина буде потребувати якогось там ексклюзивного лікарського засобу чи медичного засобу, то тоді ми будемо посилати в аптеку. Це не без того, але це будуть такі поодинокі випадки. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Андрій Лазарук. Новини Поділля Центр. Три нових автомобілі отримали в Ізяславському районному центрі первинної медико-санітарної допомоги. За словами головного лікаря закладу Сергія Літвінчука, автомобілі, кожен вартістю 199 тисяч гривень, придбали за кошти районного бюджету. Раніше медикам доводилося добиратися до пацієнтів попутним транспортом. Дві автівки їздитимуть на газу, що дозволить економити кошти, каже головний лікар. Адмінсправу виконуючого обов'язки голови одного із міськрайонних судів області розглядатимуть в апеляційному суді. Чоловік задля отримання посвідчення учасника бойових дій влаштувався на роботу в одну з військових частин, повідомила речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак. Під час відпустки, яку суддя брав за основним місцем роботи, підпрацьовував теслярем, а згодом поїхав на 2 місяці у зону АТО. ВО голови суду інкримінують порушення встановлених законом обмежень щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності. Період відпустки, яку брав, власне, з трьома частинами, з 18 серпня по 24 жовтня 2017 року працевлаштувався військову частину на посаду теслер 2-го розряду відділу матеріально-технічного забезпечення, з якої, власне, на четвертий день вибув відряджений на 2 місяці в район проведення АТО. За вказаний термін він отримав винагороду у військовій частині за виконану роботу, тобто зарплату, в сумі понад 10 тисяч гривень та понад 85 тисяч гривень заробітку від територіального управління Державної судової адміністрації України.
Виконуючому обов'язки голови суду вже вручили копію адмінпротоколу. Його також направили в апеляційний суд області для розгляду по суті. Дату засідання ще не призначили. Якщо провину служителя Феміди доведуть, він може сплатити штраф від 3 до 5 сотень неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією отриманих виплат від роботи за сумісництвом. Нового суддю у справі депутата обласної ради Віктора Бурлика визначив автоматизований розподіл. Відповідно до звіту, оприлюдненого на сайті Хмельницького міськрайонного суду, участь у жеребкуванні взяли 4 суддів – це Олександр Піндрак, Андрій Місінкевич, Валерій Слободян та Олег Антонюк. За випадковим числом обрали Олега Антонюка. Нагадаю, попереднього головуючого суддю Олександра Трембача відсторонили від розгляду справи Бурлика через те, що він не заслухав в судовому засіданні одного з учасників процесу. Продовжуємо випуск. Перший енергоблок Хмельницької АЕС підключено до енергомережі після планового ремонту. Роботи тривали 93 доби – з 7 листопада минулого року до 7 лютого. Нині на Хмельницькій атомній працюють обидва енергоблоки, повідомляють в інформаційному центрі ХАЕС. Нагадаю, національна компанія «Енергоатом» ухвалила рішення про підготовку блоку номер 1 Хмельницької атомної до продовження терміну експлуатації у понадпроектний період. У зв'язку з цим цього року передбачено зупинку енергоблоку на тривалий ремонт. Порядок створення батьківських комітетів у школах планують змінити. Це передбачає проект закону профільного міністерства про загальну середню освіту. Точніше, документ деталізує такий порядок. Керівник освітянського департаменту області Олег Фасоля каже, нині шкільні батьківські комітети мають більше прав, аніж раніше. Утім, зауважує, в краї немає жодного міста чи району, де б не виникала проблема з батьківськими комітетами. Йдеться про збір коштів на ті чи інші шкільні потреби. Займатися фінансовими питаннями вчителі вважають некоректним, а думки батьків з цього приводу різняться. Тему досліджувала Ірина Аріон. Хмельничанка Алла Пастернак керує батьківським комітетом класу, де навчається її дитина 4-й рік поспіль. Каже, суперечок через кошти на зборах не виникає. У нас ніколи не було це обов'язковим. Це було за бажанням, якщо раніше це і було. Зараз фонд школи вже давно ніхто нічого не здає. Вирішувати фінансові питання у школі вдається завдяки благодійникам, запевняє голова батьківського комітету школи Михайло Нечеснюк. Коли мене обрали головою батьківського комітету, я дав слово, що ні жодної копійки з кишені батьків не буде здано в шкільному нашому закладу. Класний керівник Світлана Янюк розповіла, саме батьківський комітет бере на себе фінансові питання, котрі педагогові вирішувати некоректно. Вчитель не має цими питанням займатися. Вчителі є інші обов'язки, і я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони мене в цьому не залучають мене до таких питань фінансових. Ця мама проти існування батьківських комітетів, бо, каже, саме цей орган займається поборами з батьків. Це структура, яка тільки збирає гроші на все. Більше батьківський комітет не займається нічим. Випадки, коли навчальні заклади керують фінансовими потоками, перекриваючись батьківськими комітетами, не поодинокі, каже директор обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Практично, напевно, немає жодної з адміністративної одиниці, де б не було певних сигналів про те, що щось відбувається не так. Не можемо говорити, що батьківська громадськість абсолютно всюди є такою, яка призводить тільки до якихось там скарг там чи порушень. Батьківська громадськість у своїй переважній більшості вболіває за своїх дітей, за якісну організацію навчального процесу. Нині батьківський комітет має більше прав, аніж раніше, вважає Олег Фасоля. Новий закон, навпаки, на мою думку, значно розширює повноваження батьківської громадськості. Зокрема, стаття 52 закону України визначає батьків як одними із учасників освітнього процесу. Батьківські органи мають право брати участь в забезпеченні управління навчальним закладом. На думку голови громадської ради при департаменті освіти Хмельницької міської ради Андрія Попика, саме батьки мають вирішувати доцільність створення таких органів самоврядування. Деякі школи є такі, що там вже і проєктори плазму зробили в клас, а
мамам деяким все мало і мало. Нічого кардинально не зміниться від цього, поки батьки здебільшого не будуть проявляти власне активність не в плані збору коштів, а в плані навчально-виховного процесу своїх учнів. Ірина Аріон, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. І це все. Більше новин буде у Подільській панорамі вже о 19:00.